важко їй, хоча великий об'єм роботи вона виконує впродовж цього поєдинку. Прострільна передача в штрафний майданчик. Хіміч пробиває, там ще Хіміч, ще сейв, треба добивати! Дивимося ще раз повтор цієї передачі. Гірен ставить корпус, пробиває Хіміч, влучає один раз в опонентку, і Гірен вже на добиванні. Двічі пробивав, а сейв від Костич. І тут вже Вікторія Гірен перша на добиванні, відправляє м'яч в ворота.